Не виїжджати в ліс та не розводити багаття. У ДСНС попередили про надзвичайний рівень пожежної небезпеки в Одеській області та інших південних регіонах України. Перш за все, це пов'язано з погодними умовами. Рятувальники просять громадян не розводити багаття на природі, оскільки це може призвести до виникнення пожеж та знищення екосистем. Крім того, пожежники нагадують, що поширене в цю пору року спалювання опалого листя і сміття на присадибних ділянках заборонено законом і тягне за собою адміністративну, а в деяких випадках і кримінальну відповідальність. Одеситів та жителів регіону просять проводити бесіди з дітьми на тему дотримання правил пожежної безпеки, а в разі виявлення вогню на відкритій території відразу повідомляти на номер 101.